Вечора, знов тривоги, але Дніпро тримається. У мене сьогодні на обзорі конверти першого дня, зброя перемоги, світ з Україною. Спецпогашення Київ, Дніпро, 29.09.2023. От Київ, спецпогашення, от Київ, от ці, Дніпро. Опис. 26 квітня 2022 року. На військовій базі ВПС США «Рамштайн» у Німеччині представники оборонних відомств понад 40 країн ЄС, НАТО, Африки, Близького Сходу, Перської затоки і Азіатсько-Тихоокеанського регіону створили міжнародну коаліцію на підтримку України та контактну групу з питань оборони України. Згодом до коаліції долучилися керівники оборонних відомств багатьох інших країн. Поштовий блок «Зброя перемоги. Світ з України» продовжує випуск «Зброя перемоги» 2022 року. І цього разу представляє кращі зразки наземної зброї, яку надають Україні учасники міжнародної коаліції. На поштових марках блоку зображені основні бойові танки «Челленджер-2» Велика Британія та «Леопард-2» Німеччина, зенітно-ракетний комплекс «Петріот» США, самохідна артилерійська установка Гейсер, Франція, бойова машина піхоти М2 Бредлі, США. Випуск створено за сприяння управління стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України, а також посоль США, Великої Британії, Німеччини та Франції в Україні. Дизайн Ескарука, Охарука. Дата випуску 2009-2023. Тираж 100 тисяч примірників. Номінальна вартість F плюс 2. Номер за каталогом Укрпошти 204-2057-2062. Розмір блоку 134x110. Розмір марки міліметр 32-28-33-06. Кількість марок в блоці 6. От. Це погашення Дніпро. Тираж блоку 40 тисяч примірників. Ой, тираж, вибачаюсь, тираж КПД, конверт першого дня, 40 тисяч примірників. Вартість на аукціоні України з 190 гривень до 280 гривень. От КПД, який прийшов почту. Зараз показую спецпогашення Дніпро. От, і другий такий конверт. Це спецпогашення Київ. Спецпогашення Київ. В кінці відео буде посилання на інші відео про поштові марки та КПД України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!